Непроста дуже ситуація на Донеччині. Власне, не конкретизуючи вашу зону відповідальності, хочу запитати про те, що відбувається, тому що маємо інформацію, що просуваються таки росіяни вже і у Часовому Яру. Складна ситуація Селидово-Турецьк, коли десь узагальнити, про які темпи, про яку інтенсивність боїв можна говорити. Розкажіть. Власне, на лінії до оборони тримає бригада Рубіж. Ситуація достатньо напружена. Противник постійно намагається штурмувати. При тому ці штурми відбуваються 24/7 з певною періодичністю. Намагаються штурмувати і з технікою, намагаються штурмувати і піхотними відділеннями. В основному, звісно, це піхотні відділення без техніки. Але на одному з напрямків, де оборону тримає наша бригада Рубіж, вони штурмують і з технікою. Тому за буквально 3 тижні ми знищили більше 25 одиниць техніки, що є достатньо хорошим результатом. Але потрібно підрезюмувати, що за рахунок того, що противника надзвичайно багато, їм вдається просунутися на деяких напрямках, отримати якісь певні локальні переваги, але знову ж таки такою ціною, такою кількістю 200-300 і знищеною технікою, це абсолютно нераціонально, і противник насправді несе неймовірно великі втрати. Тому, я думаю, він і буде застосовувати в майбутньому все більшу кількість найманців з Африки, Індії і Північної Кореї тощо. Ну, але бачите, вони мають таку можливість і можуть собі таку розкіш дозволити наповнювати так свої резерви. Пане Андрію, про те, що намагаються, звісно, більше піхотою рухатись, але їде і техніка, це означає, що у нас витрачається більше дронів, нам потрібно більше техніки. Про збір розкажіть, як він рухається? Дякую вам за те, що ви публікуєте наші збори. Це неймовірно цінно. Власне, наразі ми збираємо системи радіоелектронної боротьби через те, що противник використовує неймовірно велику кількість FPV-коптерів для того, щоб знищити наші логістичні шляхи, для того, щоб знищити безпосередньо наші позиції. І система радіоелектронної боротьби, на які ми зараз збираємо кошти, а це 1 мільйон гривень, вони реально рятують життя наших побратимів. Вони врятували одного разу і моє життя, одного разу їдучи на позицію в автомобілі з системи радіоелектронної боротьби. FPV-шка противника хотіла знищити наше авто, але за рахунок робочої системи РЕП вона впала за 30 метрів, і навіть осколок не попав в наше авто. Тому ми всі були живі, здорові, і слава Богу. І це завдяки кожному українцю, який долучається до наших зборів, через те, що по факту кожна гривня наразі врятувала 5 бійців в автомобілі, і також обладнання, боєприпаси тощо. Тому дуже прошу кожного долучитися до наших зборів, це надзвичайно цінно. Я доєднуюся, також дуже прошу долучитися до цих зборів. Ви в одному з інтерв'ю, пане Андрію, кажете про оптоволоконні дрони і кажете про те, що, на жаль, українська РЕП не здатна тушити нові коптери ворога. Що це за новий виклик і нова загроза для нас? Ну і може вже давайте на якісь нові РЕБи будемо починати збирати гроші? Власне, проблема полягає в тому, що оптоволоконні дрони, вони якраз ті дрони, які не можна, в принципі, затушити ніяким РЕБом, через те, що весь їхній зв'язок існує через цю уявну нитку. Тобто, як вони літають не напряму через частоту, а сама передача радіопередача, вона існує через цю уявну нитку, тому його системи радіоелектронної боротьби майже неможливо посадити. Але тим не менше, потрібно розуміти, що це не може бути якимось тотальним методом використання FPV, через те, що FPV-шок надзвичайно багато, сама ця система достатньо дорога і плюс дуже в багатьох випадках нераціональна. Тому в більшості випадків моя думка, що вони будуть використовувати їх дуже рідко, плюс вони не можуть використовувати їх на дальні дистанції. Але тим не менше, застосування таке є, і це показник того, що противник намагається розвиватися в напрямку FPV і взагалі в напрямку безпілотних авіаційних комплексів. Ну, техніка – це одне, а як у них із операторами дронів? Очевидно, що оператори FPV-дронів противника значно слабші, ніж оператори Сил оборони України, в тому числі бійців бригади Рубіж, з однієї простої причини. За рахунок того, що в них є неймовірно велика кількість коптерів, неймовірно велика кількість обладнання і всього, вони не так сильно бережуть цю техніку. Тому вони інколи літають на так-сяк, просто аби вилетіти, аби показати якийсь певний результат, аби хоча б кудись бахнути, і немає цінності самого безпілотного авіаційного комплексу FPV. Тому наші бійці, наприклад, наші пілоти, розуміючи, що, на жаль, у нас є певні ліміти, використовують кожен FPV з максимальним коефіцієнтом корисної дії.
Тоді як противник, розуміючи, що він може не попасти в ціль, може там впасти і пошкодити дорожнє покриття, може там попасти по гілкам, там в сітку просто вдарити, аби нанести хоча б якесь візуальне ураження. Тоді як наші бійці все ж таки намагаються більш раціонально використовувати кожен коптер для того, щоб поразити техніку противника. Ну, крім того, що нам, звісно, потрібно вичищати їхні резерви і нанести їм якомога більше втрат, коли говорити про нашу техніку, пане Андрію, то в чому зараз вона найперше полягає, зокрема, на Донеччині? Ну, ясно, що стабілізувати оборону і стабілізувати хід бойових дій, але, очевидно, це ще й про перерізання логістичних шляхів, це і про те, що росіянам, ну, не так легко було доставляти все необхідне до їхніх бойових підрозділів. Саме так, і, власне, наші ФПВшники, бійці бригади Рубіж дуже гарно з цим справляються. Наприклад, на одному з напрямків противники настільки бояться використовувати навіть буханки, що з місця дислокації йдуть пішки по 5-10 кілометрів. Тому що розуміють, що туди відразу, як тільки ми бачимо будь-який рух техніки, будь-який рух автомобільної техніки, туди відразу вилітають наші ФПВшки для того, щоб знищити противника. І противник змушений рухатися пішки. Він морально достатньо нестійкий, він розуміє, що він втрачає велику кількість техніки, особового складу, саме завдяки безпілотним авіаційним комплексам. Пане Андрію, я дякую вам величезне, бережіть себе, ми чекаємо вас і в отерах, і вдома, повертайтеся скоріше. Дякую, Андрій Отчинаш, командир екіпажу безпілотних авіакомплексів «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Дякую щиро.